Президент поїхав, копачі бурштину знову взялися за свою справу. На Житомирщині сьогодні спалахнув скандал. Один із активістів повідомив у Фейсбуці, що жителі села Замисловичі скаржаться на гуркіт видобувної техніки вночі. Представники місцевої влади переконують, що фірма, яка там працює, має всі відповідні дозволи. Факту роботи копачів нашій знімальній групі не підтвердили і місцеві жителі. Я нагадаю, напередодні Житомирщину відвідав Володимир Зеленський під час наради щодо протидії незаконному видобутку бурштину. Президент вимагав звільнення правоохоронців у кількох регіонах. Ні, незаконно у нас не відбували. У нас займається фірма Ray Solution, яка займається законно. Вона судилася 3 роки і суді виграла. І зараз працює законно. Все, а незаконних у нас видобутку зараз взагалі немає в Олівському районі навіть. Не тільки в Замисловичах, все. Сьогодні вже приїжджала поліція, у нас все добре. І люди всі довольні.